але ж я поки познімаю навколишнє середовище. Давай. Ну, давай зразу перейдемо до інтерв'ю. Привіт, Анна. Дякую тобі, що погодилася на це інтерв'ю. Це дуже кльово, що я зараз маю нагоду розпитати йога-тічер про шлях твій до йоги. І я думаю, що моїм глядачам буде дуже цікаво теж. Клас, дякую, що запропонувала мені взагалі і за таке привітання. Дуже приємно. Мені взагалі приємно зараз чути про себе, що я йога-тічер. Я ще звикаю до цього, тому що я ще не так давно йога-тічер. Ось. Так, але розкажи, як ти до цього прийшла і, напевно, мені б було цікаво почути, коли ти дізналася про йогу і як це відбулося. Так, я про йогу якось завжди чула так поосторонь. Десь там таке щось ефемерне, тобто я не знала, що це, і мені було цікаво, і я це бачила як щось таке містичне трошки для себе, і мені було дуже цікаво дізнатися колись, спробувати це колись. Потім я дізналася, що мені тато в дитинстві розповідав про те, що він цим займався, і він його використовував для спорту. Він автоспортом займався, і він займався йогою для того, щоб і медитацією, я так зрозуміла, щоб контролювати свій розум, тому що в цьому спорті це, напевно, треба було. Там, може, я собі можу уявити, щоб справлятися там зі страхом чи з емоціями, щоб їх якось контролювати. У всякому випадку, так я дізналась, що він мені про це в дитинстві моєму розповідав. І що це ще в Совєтському Союзі. Радянському Союзі, дякую. Було під запретом, і літературу дістати було дуже важко. І він там копіював, десь дістав якусь книжку, робив копії. Ось. І займався цим, тому, да. Але я пам'ятаю тільки те, що мені завжди було цікаво, і я вже потім останнім часом перед тим, як нарешті знайти студію, в якій я буду займатися, я придивлялася, так, ага, тут можна на його піти, ага, ось тут є студія, окей. Ось, а потім мене випадково моя студентка, моя знайома, запросила на йогу в університеті. І це був такий переломний момент, коли я дізналася про йогу і одразу просто влюбилася в неї. І якось, не знаю, просто було відчуття, що все, це буде тепер завжди зі мною. Дякую тобі, любий глядач, за твій перегляд. І нагадую, що є можливість забронювати урок зі мною на Ітокі. Підтримати мене ти можеш на сторінці Patreon за посиланням в описанні. Дякую. Твій тато, він цікавився йогою, але ви з ним не займалися йогою. Ні. Ми з ним займалися просто спортом, якоюсь зарядкою. Але я думаю, що він взяв з йоги деякі вправи і
просто їх робив? Ну, чи вдохновився деякими вправами і просто робив те, що якось він знав, чи те, що його тіло хотіло робити? Ось. Але я б зараз так не сказала, що це прям дуже було схоже на йогу. Ну, тобто, щось є таке, але таких вправ я не знаю в йозі. Давай такий бліц влаштуємо. Три запитання, які я спонтанно зараз задам. І ти, як в стилі бліцу, відповідаєш дуже коротко. Це, типу, одним реченням або одним словом таке. Окей. Перша асоціація зі словом йога. Ось ця музика, яка на фоні грає. Окей. Закінчи речення. Для мене йога в першу чергу це. Для мене йога в першу чергу це зв'язок із собою. Класно. Чи рекомендуєш ти йогу для інших? Так, тому що це через те, що я через йогу входжу в зв'язок із собою, і я – це невід'ємна частина Всесвіту і навколишнього світу, то я автоматично можу входити в зв'язок з іншими. І тому я рекомендую це іншим теж, щоб ми всі люди відчували більше себе і Всесвіт, і себе як частину одного цілого. Добре. А чи є якісь люди, яким би ти не рекомендувала займатися йогою? Ну, звісно, є. Є протипоказання елементарно. Тому в будь-якому випадку, якщо є якісь проблеми зі здоров'ям, то є сенс проконсультуватися з лікарем, чи можна займатися йогою там при якихось там, може, якщо якісь проблеми зі спиною, наприклад. Дякую тобі, Анна, за те, що ти сміливо виступила у цьому відео, і дякую тобі, що ти погодилася, тому що це дійсно для мене дуже-дуже цінно, що ти сказала так. І я дуже сподіваюся, що це наше не останнє відео, і що ми можемо десь також ще знімати наступні відео. Ось, і дякую. Дякую тобі, що долучили мене до своєї справи. Я це теж дуже ціную, і мені було цікаво, і взагалі це якось, ну, такий цікавий новий досвід. Дякую. В наступному епізоді я поговорю про свій досвід як content creator. Тож не пропускай. Щасти!